Добрий ранок. Що означає втомлені батьки? Ми збираємось з Настю на конкурс, фарбуємось, зараз все покажу, але Діма робить сніданок і робить каву на трьох. Батько щось трошки потеряшка. Наш улюблений сніданок – це отак яєчки в хлібчики. Красунька моя. Ну покажись мордочку. Все зараз нафарбую на земну красу, оцю бігудяшну. І поїдемо танцювати. Ти танцювати, я знімати. А Леся приїде? Блін, зараз треба їй написати. Я так і не дошлю. Думаю, що може приїде. Просто пообнімати. Там в неї є якесь плаття, якоїсь львівської майстерні, таке шерстяне. Воно одягається зверху на вишиванку. Таке специфічне. Подивишся, якщо воно тобі цікаво і ти будеш в такому виступати, то є сенс його брати. Якщо ні, то ні, бо ти дуже швидко ростеш. Так давай я буду знімати. Що, пудра? Давай я буду знімати. Ну не треба. Да давай, давай. Я хочу результат фінальний показати. А, ну окей. Подивись. Так фінальний результат буде там. Та ну проміжний. Брови вії. В бігудях. Таке. Божечки, в якій ми всі запарі. Це якась срака. Ну, це грудень. Тут іншого і, в принципі, ніколи не було. Втомлена, в сенсі під очима. Сплю і не сплю, незрозуміло. Лягаю дуже пізно. Я вчора працювала, сиділа за компом з 9 ранку до 11. Я не встаю. Ні, брешу, до 10. З 10 до 11 я щось прибирала. Витягала стірки, розвішувала, розтягувала весь той срач, що діти порозкидали по хаті, розтягувала на місцях хоч щось. У мене стан весільної коньяки тільки в івентах. Морда в квітах, жопа в милі, вся в вогні. Бо, ой, дуже багато роботи з цим проєктом по навчанню, дуже. Воно це відповідально, це, ну, може бути менше роботи, якщо робити це гірше, але треба ж робити добре. Ми трошки захльобуємося тим всім, а ще треба щось знімати і викладати на Patreon. А ще треба з дітьми ганяти на всі їхні навчання, а в них ще уроки, а в них ще зараз якісь контрольні, а ще концерти. Сьогодні їдемо це на конкурс з Настею. Чого вона така гарна? В неї конкурс. Вона виступає, вони лише з подоляночку, але це дуже красивий танець. Я його окремо залю. У влозі покажу ситуативно, але окремо залю, щоб зберігти музику, бо це ж таки в ансамблі воно грає класно. Все, знаєте, разом. Ми зараз спізнюємося. 10:39, в 11:00 Настя має бути на сцені. В 11:00? А в скільки? А в скільки? Вивезти з хати вас неможливо. Боже, ми вже кричали вдвох з Дімою. Виходьте! Неможливо. А оце, а це, а сюди, а оце взяти, а сумка, а за... 3 грудня, неділя, в 11:30 вже там на розводку номера. Не кажи того батькові, хай старається встигнути на 11:00. Я була впевнена, що на 11:00. Слава Богу, бо ми би спізнились на 11:30. Чудово, ми на 11:00 доїдемо, спокійно я їй розкручу ці всі її крузлики, бігуді. Бачите, так, що я в істериці. Я реально. Що? Що? Скажи матері ще раз. Що? Ти в істериці. Я тебе зараз стукну. Боже, який гарний. Хто родив таку красиву дівчинку? Ні, гумору ми не втрачаємо. Ні. Це те, що з нами завжди. Але ж. Я дивлюсь на той срач. Слово срач звучить в моєму влозі раз 50, але це те основне, що оточує мене в моєму житті зараз. Я так того не люблю. Я так не люблю. Мені так важко працювати, коли око чіпляється за всяке оце валяче скрізь. Я люблю, коли... Кого Коля педант? Я так люблю, коли все лежить на своїх місцях, коли все ок. Я дуже сподіваюся, що ми це все зробимо до Різдва, бо дуже хочеться поставити ялинку, хочеться навести порядок, хочеться, щоб було красиво. О, добрий вечір. Люди хочуть виїхати, а ми поставили машину. Ну, поки ми не виїдемо, то вони не виїдуть. Зараз я Дімку наберу. Сьогодні неділя, то ми їдемо по практично пустому місту. Дуже незвично все одно дивитись навколо. Після Карпат, після всього. Я ще не знаю, де я є. Там, тут. Десь між, не зрозуміло. Взагалі Карпати здаються якимось сном, який чи то був, чи то не був, чи то просто здалося. До речі, парк Пушкіна. Пушкіна зняли. Прикольно. Скоро він не буде Пушкіна. Пушкіна це може бути.
це буде названо по-любому іншим іменем цей парк. Що? Я перепутала план. Прекрасно, що ти не знаєш, ти такий Пушкін. Я вважаю, що це добре. Хай зараз на мене хтось злиться, але ж, можливо, хтось вважає, що я не права. Я знаю, що я перепутала. Я сперечалася з... Це чудово. Я сперечалася з одною своєю хорошою близькою знайомою з приводу російської літератури. Я сказав, що мої діти не будуть це читати. Мої діти не будуть читати російською, писати російською. Їм абсолютно буде плювати Лермонтов чи Достоєвський. Абсолютно плювати. Тому що у світовій літературі більш ніж досить шикарних аналогів, не аналогів навіть, от першоджерел. Тому що росіянами все було вкрадено, скопійовано і так далі. Нічого нового вони не написали. Абсолютно ніяких літературних відкриттів, окрім того великоруського ниття безкінечного, рефлексій, тварь вона дрожаща, та тварь вона дрожаща, господи, прости. Немає нічого. Я добре вивчала цей предмет. Я вчилася в класі російської мови і літератури. І читала я ото все. Добре було, добре. Але коли я пірнула в світову літературу, особливо в інституті, в мене трошки був подих. Подих, думаю, серйозно? Нафіга було ото все, якщо таке є навколо? Світ набагато ширший, ніж нам намагалися його показати. І я хочу, щоб мої діти бачили широкий світ. Щоб вони вивчали світову літературу, вірші. Божечки, в якому прекрасному перекладі є вірші зарубіжної літератури на українську мову? Наші перекладачі просто чудові. Ну так це, моє серце Верховині, це ж цей. Хто? Німець, мені здається. Позоріще. Моя дитина поки не знає ніякої літератури. Це, на жаль, факт. То хто там моє серце в Верховині? Ні, не згадаєш? Прийдеш додому, примушу перечитати ще раз біографію і все переслухати. Ой, головне, щоб вона або щось знала. Ну, ми над цим працюємо, ми намагаємось. Звісно, життя сучасне накладає свій відбиток, особливо процес навчання. Я дуже задоволена школою, чесно, але тим, як Настя вчиться, це окрема пісня. Деякі предмети вона вчить дуже старанно, деякі дуже поверхово. Залишається сподіватись, що коли вона зрозуміє, навіщо їй це все, вона почне занурюватись більше. Погода сьогодні повна хулінь, як казала Ліза Настяна Манюнька подружка. Мерзко, холодно, вітер, фу. Ти впевнений, що нам сюди? Ми раніше... Заходжу. Фух. Ну, слухай, ти пам'ятаєш дорогу, а я ні. Прекрасно, як завжди. Фух. Двері. Погнали. Як завжди тут оце. Все. Добре, що Колі нема. Треба набрати Мілежику, знати, де ми. Розкрутили бігудяшки, покажи. Знаєш так? Повернись. Божечки, як мені подобається таке волосся. Клас. Зараз зробимо альвіночку і будемо практично готові. Люди, збирайте, що? Що ти хотів? Нічого, хотів камеру у тебе забрати. А, я зараз познімаю? Я бо там вони знаю, все одно... що ближче до центру місця. Так, ти зроби, бо вони просто не будуть зараз повністю танцювати, зараз просто розводка. Я б хотіла познімати влог. Сказали зліва біля сцени, ні? Зліва? Чи справа? Де ваші? Я щось не бачу, де ваші. Ваші з того боку я бачу, ні? Вон дівчатка. Це ваші? Ваші. Пробігла під низу. Покажись. Нормально? Красиво, біжу. На тебе схоже. Давай. Як тобі зачіска? Нормас? Шикардос? Репетирує малюнки. Диви. Ну, чорті що, але вже на мордочці краще було. Добре, що на руці спочатку відтестували. Дуже класний грим. Ти всім не малював? Насті лише поки що. У нас буде час. Лесі треба написати, що пізніше це все починається. Зараз напишу Лесі, бо...
це таке вже звичне місце для наших конкурсів, насправді. Вже стала на людину схожа. Щось я проснулась, така зовсім не альо. Не альо, не грама. Не переживаю, бо танець в них просто прекрасний. І вже, знаєте, прийшло те відчуття, коли, да пофігу, яке там вони місце займуть. Діти вийдуть на сцену. Для Насті це взагалі перший конкурс. Перший конкурс і перший вихід на сцену з танцями з початку війни. Це 2,5 року вже майже. Ще раніше до того вони теж не були. Вони один на якийсь конкурс восени були, пам'ятаєш? Ще до того, як ми літали вчора з тобою. Це вже 2,5 роки. Так, більше 2 років. Я промовчу, ви мене знаєте, про що я думаю. Ох, добре. Готуємось, виходять, я зараз трошки вам познімаю розводку, а потім вже Діма красиво зніме нам сам танець. Спробую красиво. Так, слухай, ну, чоловіче. Я там стою, все перефарбувала волосся мала, так? Махаємо. Ти що? Спокойся і збережи себе для сцени. Ти зараз розкрис... Коли Леся поїде? А? Коли Леся поїде? Не знаю ще. Слухай, шикарна ідея з цими хвостиками твоїми. А скажи ззаду як? Да ти прям махає. Прекрасно. Ну, прекрасно. Це би така капна волосся, можна все що завгодно там придумати. Там більше половини волосся червоне. Ну, знаєш, якби... Ти, якщо нікому не скажеш, то так ніхто і не знатиме. В когось всеньке таке. Мама придумала? Так. Геніальна мама в тебе. Та друзайки, 12. Тільки, будь ласка, Настя, не зачепись нічим колготками. Я знаю. Не зачепись колготами, прошу тебе. Це наші. Валіна сьогодні день народження. Так. Подруга. Тепер знаю. Шикарний метод святкувати день народження на сцені, як ви скажу. О, ти вже? Так. Тебе Тетяна Наталіна намалювала? Соня. Клас. Це вже молодша наша група пішла на розводку. Тож ж треба все пройти ножками. Старшенькі вже там за кулісами стоять. Володимир Едуардович наш переживає страшно. Ці козюліни ось тут. Що Настя щось причепила собі на колготки, бачу. Володимир Едуардович, він ставить дуже класні постановки. Зрозумілі, талановиті, красиві. Дівчата дуже люблять. Знали. Його треба підняти, його треба піднімати отак. Отак. Стоїть, отак? Угу. Ще один локон. Тримаю.
Так, Настя, я затягую, ти кажеш. Угу. Щоб вона не сказала. Трошки дали. Ти на вушки його наділа? Ні. Трошки вперед його посунь, щоб воно не сказало. Да, отак, да, отут він має бути, тоді він не впаде в тебе. Нормально так? Трошки давить. Трошки. Настя, воно воно буде давити, воно попуститься все одно, що мотузочка. Так, ти зараз будеш рухатись. Угу. А я зараз зрозумію, де мені його можна приколоть і чим. Є? Так. Да. Це можна невидимочками. Зараз я все заберу це. Це ви отут, угу. Да? Тут попробуєте це саме невидимочками. Так, я зараз все поправлю. Дякую. Ну, покажись. Отлично. Угу. Гарнесенько. Ти дагов зав'язав все, зараз я ще закріплю і буде гарно. Все, у всіх красунь, закріплені вінки. Страшною композицією. Купою цих намертво. Трошки боляче, але нічого. Настя! Насть! Тебе губи не нафарбовані. Чи нафарбовані? А, тебе нафарбовані? Покажись. Ну, а близком би трошки їх зверху шуранить. Іди сюди, я тобі близком хляпну. Пішли. Ідем. І треба таткові віднести камеру, щоб він поставив її на штатив і записала станець. Добре? А ну не покажись. Норм, тримається, все. Все, о, прекрасно. Настя теж тут, всі тут такі композиції. Уже в колективі є перший номер. Перше місце. Перше місце. Злетів грьобаний міх, вибачте. І тепер мусимо, дитина оце оділась, джинси під низ. Платя. Нафарбовані, красиві, теплі, розігріті, мусять іти в укриття. Йдемо в укриття. Вітрюган, холодина. Пішли, мала, йдем. Волосся розкручується. Аби вигнати. Так все, та не аби вигнати, мала. Якщо, не дай Боже, щось прилетить, то вони всі сядуть на довічне. Вони не хочуть брати на себе відповідальність, я їх розумію. Це діти. Ми ж не знаємо, що тих кончених в голові. Це ж папа, теж має певно дітей, те, що зараз в літаку сидить. Кончене. Злітає з ракетами, щоб наші діти бігли у сховище. Твар. Мамо, де? Попробую дойти до того укриття. Тут поки дойдеш, то вже 50 разів може прилетіти, блін. А тепер, татко, нас просто не знайде. Мені треба буде вийти і його десь шукати. Настя, застібнись, будь ласочка. Добре, молодець. Клас, тут така собі історія з цим укриттям, я бачу. Настюха, не відходь від мене, чуєш? Будь біля мене, татко зараз принесе їжу. Молодець. Укриття-то наче і є. Але воно справді в жахливому стані. Тут купа плісняви на стінах. Зараз знайду, покажу. Немає де сісти. Тобто діти, хтось примостився, хтось не примостився, хтось десь в куточку, хтось на якийсь каремат. Але це така якась історія. Там дітворня щось вже танцює. Зараз покажу вам. Ну, намагаються якось провести час. Смітники не організовані, туалет забитий. Не знаю, в мене немає слів від цих організаторів ці всі історії. Діти то танцюють, то воно класно, але подивіться на стіну за ними. Дорога триває. Не знаю, скільки це ще тривати, але зараз замкнути, що покажу. Дивіться, це вихід з укриття. Не знаю, що тут взагалі. Але сам факт, гляньте, в якому це все стані жахливому. До організаторів в мене буде ох, багато питань. Але й до нашої держави. Якого хера? 2 роки йде війна практично. Нічого не зроблено, не відремонтовано, не підготовано. І все це в такому стані.
Мавка, диви. Я думаю, що у нас буде третя. Ну, буде як буде, зайчику. Буде як буде, вже буде як є. Головне, що ти виступила, зважаючи на сьогоднішній день. Ох, так, ми матюкались страшно, але виступили. Ну, все. Приїхали. А ти ще будеш до нагородження в цьому, так? Та, ну, так, ще побуде, а потім вже буде переодягатися. Ну ви хоч щасливі, ну! І ми щасливі. Я реально думала, що третє. Ну ти що, ви гарно танцювали? Ну оце синхронності всі мені зайнімали. Ото все було, це було вирішальне. Настя, ми вас вітаємо, ви умнічки. Перше місце. Давайте можна на мені. Дурко. Групове фото відео. Давайте бистресенько, бистресенько, бистресенько. Хто сфоткався, відходьте, будь ласка. Одягніть капці. Куди ж? Давайте танцюємо. Дивом монтажа, ми вже вдома. У нас був насичений вечір. Ми такі хитрі батьки, батьки року. Закинули дітей до бабусі, а самі поїхали в Макдональдс. З'їли би дабл чізбургера з картопелькою, запили колою. Поїхали додому. Дуже втомились, приїхали, зробили якісь ще там презентації, ще на завтра ціла купа роботи. Щоб встигати все робити вчасно, треба не планувати на ті дні, які між уроками мільярд всього. Певно, ми колись навчимось. Нічого. Завтрашній день на нас скидає купу різних справ,
снег забуду, але ми якось то все витягнемо. Все буде добре. Шахіди летять, але фіг з ним. Лягаємо спати. Далі буде видно. По ситуації. Оце основний девіз нашого життя в Києві. Дякую, що були з нами цей день.